повернутися з війни не лише фізично, але й морально, і зрозуміти, ти потрібний та важливий досі. В Івано-Франківську створили міську спілку ветеранів «Східний фронт», щоб допомагати військовослужбовцям громади соціалізуватися та призвичаїтися знову до цивільного життя. Ми наголошуємо, ми не будемо вирішувати там фінансові якісь проблеми такі, бо тому що це є органи соціальної опіки, але дуже багато є проблем власне в вирішенні психологічних проблем, таких соціальних проблем, де людині деколи можна допомогти словом. Хлопці ще не повернулися, тільки починають деякі повертатися. І більшість, колишні, не то, що колишні, спілки вирішували, скажімо так, АТО ООС було інакший формат і трошки інша робота була. Це зараз більше є потреба в психологічній реабілітації, в фізичній реабілітації. Навіть спілкування того пораненого з МСЕКом, це, хто проходив, це хлопці розкажуть, які. Тому ми більше робимо, наголос в такій соціальній сфері. То саме соціалізація хлопців зараз по поверненню додому. Тепер у Франківську хочуть відкрити і свій будинок ветерана. Простір, куди бійці, які повернулися з війни, можуть прийти просто побути у безпеці і серед своїх. Такі організації, каже очільник Східного фронту, вже успішно діють в інших містах. У мерії ідеї ветеранів підтримують. І навіть обіцяють виділити приміщення для такої установи. В деяких містах вони вже є, ще після того, як війни створені. Я думаю, що у Франківську може бути будинок ветерана, будинок воїнів. Це цікава ідея, але очевидно, що керівником такого будинку мав бути людина, яка пройшла війну, і весь персонал, а вже сама форма, то я вже думаю, це мали би обговорити учасники бойових дій, що би вони бачили, як вони бачили, отаке місце, де б могли збиратися. Ми підшукаємо приміщення належне. Звертатимуть увагу в організації ветеранів і на навчання військових психологів. Мовляв, бійці, пройшовши пекло на фронті, до цивільних спеціалістів не поспішають. Воліють радше говорити зі своїми. Бо рівень довіри до тих, хто пережив тотожний досвід, каже ветеран російсько-української війни Петро Шкутяк, значно вищий. Для того, аби повноцінно адаптуватися до цивільного життя, треба середовище, у якому ти не станеш невидимкою. І поруч ті, хто не з книжок знає і розуміє твої проблеми та потреби. Етапи, як називається, буферна зона. Коли ветеран не зразу повертається в цивільне життя, а він повертається в якесь середовище, яке там напівцивільне, тобто це ж будинки ветеранів і так далі, живе там якийсь час, спілкується, зустрічається з родиною десь на нейтральній території. І після певної адаптації він вже переходить, скажімо, в цивільне життя. Ніхто не зрозуміє ветерана, так як ветеран, який також прожив подібні досвід. Тепер Україна – це, можливо, одна з держав найбільше, де буде таких ветеранів і буде потребувати, власне, їхнього залучення, їхньої адаптації цих різних ветеранських рухів, організацій. І це надзвичайно важливий процес для нашої держави. Долучитися до Франківської спілки ветеранів можна через відділ звернень громадян міськвиконкому та залишити свої дані і контакти, або ж у телефонному режимі, набравши 1580. Наталя Лозова, Андрій Гаргара, телеканал 402.